Добрий день. Слава Україні. Героям слава. Скажіть, ви вже відчуваєте, що ви на фронті? Так, відчуваю. Відчуваю. Коли ви це відчули? Ну, по-перше, коли побачили жовто-блакитні, там нема того. 3 місяці серед чужих позаду. Микола та Ігор настільки раді бачити своїх і бути на мирній землі, що зараз не тримають зла ані на противника, ані на власного командира, який фактично кинув їх на призволяще. Нас оставили наші командири, бо в них був приказ, вони знялися, але ми осталися, бо нас ніхто не розбудив, можна сказати. Я ще вночі пам'ятаю, заправив генератор, що вся була техніка на місцях, рано Ігор став. Вже нікого не було. У нас просто, бо тоді була ситуація, були обстріли, Дебальцево, це дуже страшно. Дебальцево, це дуже страшно було, блін. Ми тупо стояли і нас тупо довбошили. Градами, мінометами і тим всім. Мирних вже не було, вивезли. Думали, що обійдемо їхній блокпост, ну, зізвонилися ще з командиром, каже, перечекайте півгодини. Тільки зазвонилися, закурили по сигареті, тут спереді, взаді стволи і кажуть, здаєтесь, ну куди нам діватися, або вмирати, або здаватися. Мирний шахтар і військовий електрик Микола та Ігор, що в молодості служив корабельним коком, а в своєму батальйоні теж куховарив, земляки обидва зі Львівщини. Вдома обох чекають родини. Дорослі діти Ігоря Панчишина рятують його від жінчиних сліз. Я не люблю з жінкою розмовляти, бо вона відразу починає плакати. Я передаю все через дочку, бо вона більше в мене вдалася. А 28-річного Колю Валебного маленький син Петрик сам урятував від загибелі. Та напевно, якби не знав, що в мене вдома є маленький синочок, і що в мене чекає жінка і баба, я напевно без того полону живий би не повернувся, би з собою би щось зробив. Це дійсно, це, вибачте, не можу говорити. Заради визволення цих двох переговорники Фонду оборони країни та групи «Патріот» майже 3 доби провели на окупованій території. Обміну не було, тобто ребят віддали. Сложні переговори ми провели там 2 суток. Ну і, як бачите, результат, ребята повернулись додому. Як вдалося обійтися без фактичного обміну і чому процес затягнувся – таємниця переговорного процесу. Ольга лишень зауважує, серед бойовиків теж є чоловіки, батьки. Людський фактор діє навіть на війні. Те, чого не можуть сказати переговорники, може Геннадій Корбан. Член наглядової ради Фонду оборони країни зробив зауваження керівництву СБУ. Адже має інформацію, звідки йдуть вказівки віддавати чи не віддавати бранців конкретним переговорникам. Примір достойний подражання. Наливайченко, Грицак и компания, пусть задумываются над этим. Может, надо побыстрее это все делать и выбирать. Кому-то дают, кому-то не дают. Кто там при власти, тому дают. Другому переговорщику не дают обменный фонд. Ну, то есть, эти игрища, ну, как бы они политические, они не стоят страдания этих людей, которые находятся сегодня в плену. Ольга Владимирова, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.